Міністерство оборони Великої Британії оголосило про передачу Україні додаткової кількості авіаційних протитанкових ракет Бримстоун 2 Цю інформацію розповіло видання Заґадеан. За словами міністра оборони Великої Британії Гранта Ша його країна передасть Україні 200 керованих протитанкових ракет Бримстоун 2 Україна отримає ці ракети найближчим часом, що дозволить посилити протитанкові здібності українських військових. Ракети Бримстон використовуються Збройними силами України з 2022 року, коли Британія передала першу партію таких ракет у варіанті Бримстону 1 Далі країна постачала Україні ракети Бримстоун 2 які мають комбіновану головку і складаються з активної головної системи наведення та напівактивної головки самонаведення. Оскільки Україна не має відповідних літальних апаратів для цих ракет, вони запускаються з мобільних наземних пускових установок, на яких встановлений спеціальний каркас для авіаційних пускових апаратів з цими ракетами. Загалом, Міністерство оборони Великої Британії передало Україні близько 900 ракет Бримстоун одна друга. Крім того, у Великій Британії ведуться роботи з розробки спеціалізованої мобільної наземної пускової установки для цих ракет, які проводяться компанією РБСЛ та С Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!